Вітаю. Буданов заявляє, що Росія розпочала свій літній контрнаступ, але попереджає, що Армагеддону не буде. А також росіяни перекидують свої зенітно-ракетні комплекси С-300 з Севастополя, а Захід налаштований на перемогу України. Мене звати Олексій. Давайте далі докладно про це все поговоримо. Почнемо з того, що напруження в Криму зростає. Росіяни перекидують зенітно-ракетні комплекси С-300 з Севастополя, ймовірно, під Євпаторію або Чорноморськ, де нещодавно ракетними ударами атакам було вражено аналогічні ЗРК. Так повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». На дорозі помічені 4 пускові установки та 2 радіолокаційні станції. Це свідчить про активні переміщення військової техніки в окупованому Криму. Також я вам нагадаю, що військовослужбовці ППО Збройних сил РФ евакуюють свої сім'ї з Криму, що свідчить про зростання напруги серед військових РФ. А також напередодні чисельні вибухи було чутно в Севастополі, Євпаторії, Саках, Красноперекопську та Армянську, які призвели до ураження зенітно-ракетних комплексів С-400 та С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Такі події відображають активну динаміку бойових дій та може свідчити про підготовку до нових операцій Збройних сил України, а саме до звільнення півострова. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявляє, що Росія розпочала літній контрнаступ на території України. Буданов підкреслив, що на фронті триває дуже важкий період, але закликав не перебільшувати наслідки цього наступу. Армагеддону жодного разу не буде. Україна вистоїть та переможе, зазначив Буданов. Він також розповів, що в Сумській області росіяни здійснюють вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Проте українські сили оборони зупинили спроби проникнення російських ДРГ на територію Сумської області. Також Буданов висловився про ефективність ударів Збройних сил західною зброєю по території Росії. Він зауважив, що такі удари значно полегшують ситуацію на фронті, де росіяни вже відчувають їх на собі. А також Захід налаштований на перемогу України. Про це свідчать нові пакети допомоги. Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на суму 225 мільйонів доларів та вибачився за затримку передачі військової допомоги в Україну. Нідерланди оголосили, що перші літаки F-16 будуть передані вже цього літа, одразу після того, як поставку розпочне Данія. З того часу постачання цих бойових літаків буде поставлено просто на потік. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів. В додаток до цього прем'єр-міністр Великої Британії планує оголосити на саміті Великої Сімки про надання Україні нового військового пакету на суму в 310 мільйонів доларів. Кошти будуть спрямовані на подолання наслідків руйнування критичної інфраструктури. Цей пакет допомоги є частиною міжнародних зусиль, спрямованих на підтримку нашої держави. Загалом, наразі в світі триває найбільша кількість збройних конфліктів з часів Другої світової війни. При цьому залученим до них є 92 країни, як всередині конфлікту, так і за їхніми межами. Так йдеться в звіті Міжнародного дослідницького Австралійського інституту економіки та миру. Автори звіту також підрахували, що глобальні економічні наслідки насильства зросли аж до 19 трильйонів доларів. Вказується, що через воєнні конфлікти 110 мільйонів людей були біженцями або внутрішньо переміщеними особами. Зазначається, що у 2023 році майже 3/4 смертей у світі від воєн припало саме на Україну та Газу. Аналітики також проаналізували військовий потенціал країн та дійшли висновку, що США мають у 3 рази більше військовий потенціал, ніж Китай, за яким з відривом слідує Росія. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково, пишіть коментарі. Дякую. До зустрічі.